Що таке любов? Коли зірки з неба обіцяють? Чи коли, незважаючи на біль, готують і приносять каву? Чи, можливо, квіти, оберемки цілі? І ти, як в океані, сповнена надій? А можливо, це смажена картопля, що після роботи він готує вдома? Хтось чекає метеликів. Порхають чи ні? Хтось мурах чекає. Будуть чи не будуть? А комусь як яблуко, що Ньютон піймав. Хтось зніма сорочку, щоб ти не замерзла. Хтось купує тори. З'їзди десь, мала. Що ж таке любов? Чи взагалі існує? А якщо існує, чи вміємо цінувати?